Це Одеса. Я звертаюсь до тебе. Попереду ще багато надзвичайних моментів. Ти ще вип'єш кави на березі моря. Обіймеш рідних. Пограєш з дітьми у парку. Зараз я прошу. Бережи себе. Залишайся вдома. Ретельно мий руки. Провітрюй кімнату. Дезінфікуй свої речі. Дотримуйся правил безпеки. Виходь на вулицю лише у разі великої необхідності. Тримай дистанцію. Піклуйся про літніх людей. Вони в небезпеці. Їм потрібна твоя увага. Піклуйся про сім'ю. Слідкуй за дітьми. Навчай їх вдома. Підтримуй рідних. Дзвони батькам. Бережи лікарів. Вони ризикують заради тебе. Дякую людям, які працюють на передовій. Бути вдома не нудно. Цінуй цей час. У разі нездужання дзвони на гарячу лінію або викликай сімейного лікаря. Якщо в тебе є бажання допомогти лікарям, долучайся. Ти можеш придбати необхідні речі або перерахувати кошти. Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатися. Разом ми зупинимо пандемію. Дізнайся, що саме ти можеш зробити. Коли вірус мине, я чекатиму на тебе на березі моря. Твоя Одеса.